для вашого сільської ради. Село Рибаків, да? І варто дивитися, як він потихеньку вмирає. На жаль, якщо ви уважно послухали, да, там лист голови обласної ради, то цілий рік працювали вчені, працювали відповідні інститути для того, щоб, ну, скажімо, якісь обґрунтування зробити, техніко-економічне. З'єднувальний канал, він, ну, скажімо, зараз на балансі був у Рибакова, да? Горького. Потім ми рішенням районної ради передали, тому що він десь був, повинен був поховатися, да? Передали сільській раді. А зараз ми говоримо, що Кліву починає від Середівського району, завершує ще Кашарами. Там води ще на рік, і все, його не буде, так як і в Куяльницькому, до речі. Що стосується Куяльницького, там зробили з'єднувальну трубу. Вона працює з грудня по лютий. Тому от цей період тільки закачується вода в лиман. Що стосується населеності в Тельгуському лимані, вона перевищує десятки раз ту селюдність, яка є в морі. І саме тому ця гідротехнічна споруда, яка планується, вона передбачає в морській часті зробити дві буни, які направлені для, скажімо, нагону води, зменшення бар'єру, щоб пісок намивався, заілював сам канал, і по самому каналу укріплення стінок канала і дна для того, щоб пісок не обрушався. 72 мільйона гривень сьогодні державна експертиза підтвердила вартість цих будівельних робіт. Сьогодні 72 мільйона, щоб ви розуміли, і область не тягне. Чому саме ми говоримо про те, щоб це було спільною власність територіальної громади, щоб там можна було залучити області, щоб можна було залучити не тільки кошти Одеської обласної, Миколаївської і центрального бюджету. Іншого варіанту немає для того, щоб будувати цей канал. Ну, немає, не існує. Тому я дуже просив би вас подумати, да, і все-таки дати згоду, тому що, ну, помре все живе, що там ще залишилось. Залишився там тільки бичок, і то більш того. Ще один момент. Сьогодні цей канал входить в екологічний заказник, який затверджений рішенням обласної ради. І саме тому це дає можливість підпитки з державного бюджету коштів на вирішення цієї проблеми. Будь ласка. Можете вопрос?